Ми всі з вами бачили, що відбувається з українським телебаченням вчора в програмі "Бігус". Ці правки народного депутата Трухіна. Але я навіть не про корупцію зараз хотів би сказати. Я хочу запитати у вас, хто проголосує за правки, які роблять телевізійний контент для гарних русських? Хто потім повернеться на свої округи і готовий буде піти до людей? Я вам назву зараз цифру. Ця правка нічого не розбалансовує в бюджеті. Вона економить 1,4 мільярда гривень. Слухайтесь, 1,4. Це армія, це лікарі, це ті, хто захищає нас. А не гроші, які підуть на телевізійний контент, який будуть дивитися в Росії. Як ефективно це працює, ви всі побачили 24 лютого. Після цього ви побачили, як це працює в Бучі, в Ізюмі і, на жаль, побачите ще в багатьох наших містах. Не варто витрачати гроші державного бюджету України на створення контенту, який буде дивитися в Росії. Ці кошти треба направити на озброєння і на нашу армію, які швидко прийдуть туди і покажуть, що таке Україна. Тому я вас дуже прошу, я ставлю, хоч прошу поставити ці дві правки на підтвердження і не голосувати. Майте совість, майте можливість повернутися на свої округи, подивитися в очі людям. І майте совість перед собою. Будь ласка, зробіть правильний вибір. Дякую.